А где это, Зінькова мы проехали, да? Зінькова мы Дейкалю. Зінківський район, дорога Зінькова йде на Дейкалю. Сюди ще їздять на Простець, хто з цієї сторони їде, їде на Сорочинський ярмарок, це дорога йде. На Миргород, так. Да? Тоннель, мені нравится. Куда же этот колодный, там где-то недалеко живет, Серега? Ну, в Дейкалівки туда, десь кілометрів, наверное, буде. Они, получается, чуть ли не отсюда и проезжают. Вони з другої сторони їдуть. Просто. А з другої сторони? Так, да, як ми їдемо на кладовище, вони туди прямо на бірки, поняв, і пішли на.